Показуйте, як встановлюємо поручень. Це ж поручень називається, правильно? Поручень балюстрадки. Я казав оградка. Оградка, ні, оградка то трошки інше. Балюстрадку вже зафіксували у підлогу на шпильку. Тут вклеюються теж дерев'яні отакі заглушечки, щоб було можна зафіксувати чорним саморезом. Чорним. Не жовтим. Стіну дюбель. Стіну дюбель і закриваємо кожну балюстрадку, а кожну балюстрадку саморізом. Це і скріплюємо між собою, правильно? Так, да, між собою. Завжди виставляється все в рівень. Ступці все, щоб рівень був, обов'язково дивимося. Покажіть, щоб знали, що у нас рівня немає. Фіксується. І кожна балюстрадка аналогічно. І все в рівень, правильно? Фіксується, так, все в рівень. А в рівень. Потім ось таке у нас перило хитре. З фрезерування. З фрезерування. І накривається це. І все, нічого не видно. І в нас виходить ось така конструкція. Знизу, виходить, не видно ні підрізки, нічого, бо воно трошки находить. Надійно і крепко. Ось така от. Ось такі от перила. Нічого лишнього, акуратненько все. Тут можна вже гнути, як хочете завершувати, але ми вирішили отак зробити. Все, кому потрібно, замовляйте.